Для того, щоб створити ефект сарафанового радіо, треба було вбити обов'язково двох, трьох, п'ятьох командирів. Я прийняв для себе рішення тільки двох. Це львів'янин Іван Бубенчик. Чоловік спокійно розповідає, як у лютому 2014-го стріляв у правоохоронців. Озброївшись автоматом, майданівець вистежував силовиків із балкону консерваторії. На свій професійний опит я за певний відрізок часу вибрав командирів двох. Спочатку одного, потім другого. Хлопці робили мені невеличку щолку між щитами для ствола. Я вже робив постріли, не вбиваючи нікого. Стріляв в рівень коліна. Для того, щоб створити ефект, що на Майдані дуже багато зброї. Після такого відвертого зізнання активіста викликали на допит як свідка. Він не прийшов. І ось за рік Бубенчика вже затримують на українсько-польському кордоні. Тепер в якості підозрюваного. Одразу за кількома тяжкими статтями. Убивство працівника правоохоронного органу під час здійснення ним службової діяльності та військовослужбовця під час охорони громадського порядку, а також замах на вбивство військовослужбовця під час охорони громадського порядку та незаконне поводження зі зброєю. У суді, де йому мають обрати запобіжний захід, Бубенчик вже не такий балакучий, як у кіно. То є провокація на сьогоднішній день. Майдан був, революція була, Яник втік. Що ти ще хочеш від мене почути? Підтримують активіста кілька народних депутатів. Камери відганяють, а самому підозрюваному радять тримати язик за зубами. Людина дотримується посту, він не вживає м'яса. Ну я вас чесно кажу, що не бачите, що йому не дуже добре. Матеріали доволі серйозні. Там тяжкі, особливо тяжкі злочини, які передбачають довічне позбавлення волі. Судді заявляють про відвід, але навіть після цього спокійно закрити засідання не вдається. Просто у коридорі між чоловіками з групи підтримки Бубенчика спалахує бійка. Одні активісти звинувачують інших у прихильності до влади. Давай, брат, сюди! Давай, зачем ти? Бійка продовжується вже на Хрещатику. Навіть патрульні не з першої спроби розганяють хуліганів. Зрештою заштовхують у службове авто закривавленого чоловіка, рятуючи його від розлюченого натовпу. А вже на ранок Генпрокуратура раптово вмикає задню. Юрій Луценко заявляє, його колеги неправильно кваліфікували злочин та змінює прокурорів, які його розслідують. Обрати запобіжний захід Івану Бубенчику суд спробує завтра. Тим часом з'явилася інформація про ще одного підозрюваного у розстрілі правоохоронців на Майдані. За даними джерел ГПУ, він переховується у Польщі.